Свято наближається. До 8 березня черкаські чоловіки штурмують квіткові ринки, магазини з білизною та парфумами. На закупи, говорять, не скупляться. Хоч ціни цьогоріч кусаються не на жарт. Наскільки здорожчали традиційні дарунки, рахувала Юля Доброскок. Усе практичне. Таке нині дарують черкаські чоловіки своїм коханим. Від усіляких ковтинок з хустками до парасольок. Перевірений і завжди актуальний дарунок – жіноча білизна та колготки. Взагалі дуже часто буває, що чоловіки приходять і кажуть, дайте мені тілесні колготки. Я їх починаю спрашувати, наскільки день, яка посадка, утяжка, не утяжка. Він, ой, да ну вас, набирає жінку, говорить, беріть телефон, бо я в цьому нічого не розумію. І таких, кстати, дуже багато. А ось прилавки з парфумами часто сильна половина минає. 380 гривень, 245 гривень. Погано беруть. Все залежить від того, що дуже велика ціна. Найочікуваніший дарунок жінкам – цукерки, квіти. Останні чоловіки розмітають, як гарячі пиріжки. Виносять з квіткового оберемками. Даруватимуть, кажуть, знайомим та колежанкам. І рози, і… Як квіток називається? Астромірія. Ну, то, що глаз порадував, то й беремо. Ціни на квіти кусючі. Одна троянда варта від 30 гривень до сотні. Розкуповують і інші квітучі красуні. Я навіть не знаю, як вони називаються. Просто гарні квіти. Олег не чекає свята. Влаштовувати його своїй коханій, каже, намагається і в будень. Ну, перед святом просто подарувати. Давно не бачились. Кому живі квіти не по кишені, купують їх прототип. Продавчиня Діана за годину спродала вже 20 надувних рослин. Недорого, все, 15 гривень. Для жінок нічого не шкода, зізнаються чоловіки. Розщедритись, говорять, важливо, і на щирі слова вітань. Здоров'я, любві, мирного неба над головою, бо зараз це, ну, і, звісно, коханих чоловіків. Всього самого найкращого, любві, красоти. Ну і всього найкращого, мирного неба над землею. Найголовніше, щоб все в них було добре, щоб завжди були красиві і усміхнені. Все. Юлія Доброскок, Роман Буша, Віка, новини.